Гурт «Калош Оркестра», який представляє Україну, буде виступати завтра під номером 12. До слова, 12 – це найвища оцінка, яку можна отримати від журі або від глядацького голосування за правилами конкурсу. Ну і у кожної країни-учасниці є свій речник або речниця, який має честь ці дванадцятки і проголошувати. Цього року від нас оцінки буде озвучувати солістка гурту «Go Away» Катерина Павленко. Катю, привіт! Привіт! Дякую, що ти сьогодні прийшла. У тебе, звісно ж, важлива місія на цьогорічному Євробаченні. Це і стало приводом нашої сьогоднішньої розмови. Скажи, чи слідкувала ти за півфіналами? Чи маєш якихось своїх фаворитів? Звісно ж, окрім «Калошу», давай одразу цю лінію проведемо. Я дивилася частину першого півфіналу і дивилася вчора в поїзді з такими перервами на зв'язок, але я спробувала дивитись другий півфінал. Тобі хтось сподобався там? Ну, в мене є мій фаворит, але я розумію, що хоча букмекери ставлять її високу досить оцінку, але я не знаю, наскільки це переможна пісня. Мені вона просто резонує, навіть якщо відійти від контексту Євробачення, мені подобається Швеція. Скажи, а з «Калошем» ти підтримуєш якісь стосунки? Чи ви спілкувались? Чи, можливо, Олег запитував тебе якихось євробаченських порад? Ну, у нас же наш Ігор Діденчук грає в «Калош оркестрі», тому ми постійно з ним на зв'язку. Ну, я не знаю. Я, до речі, коли ще на нацвідборі, коли ще не було відомо про того, хто переможе, я в коридорі зустріла «Калош оркестра», вони там стояли, щось обговорювали, я просто пробігала повз і їм сказала: «Пацани, в Турин змініть костюми», в яких хлопці стояли, і дала їм одну пораду. Ага. Ну, чисто так по фану. І потім вони не перемогли, але все-таки в мене якось всередині було відчуття, що вони все одно поїдуть. Я не знаю, як це можна пояснити. І вони все-таки поїхали. Отак на інтуїтивному рівні ти відчувала? Так. А яку пораду дала? Ти кажеш, одну. А дуже прикольно, вони зробили, вони в окулярах стояли, два хлопці. Ну, ці ще зараз такі гідові костюми. І я перед цим просто передивлялася всі частини «Матриці», бо готувалася до виходу нової серії. І там було, в другій частині були два близнюки. І от вони мені нагадали ці персонажі цих близнюків, і я таке подумала, що можна провести паралелі, зробити щось таке футуристичне. Ага, ой, як. Ну, от зараз ти вже побачила їх у першому півфіналі, ти бачила, як вони змінили костюми, як змінили стилістику? Тобі подобається? Ну, в принципі, мені подобається, що вони лишили ці такі наші етнічні елементи. В принципі, подобається. Як загалом, рік пройшов з моменту, коли ви представляли Україну на Євробаченні. Звісно, що це не найпростіший рік взагалі у житті кожного українця, і він змінив наше життя і наші долі. Але я знаю, що ти даєш багато благодійних концертів, береш участь зараз у Європі, так, представляєш Україну. І ти відчуваєш, що це таке відлуння Євробачення на собі, на гурті «Go Away»? Сприймають там як частину такої євробаченської сім'ї, пам'ятають, що це Катерина Павленко, яка була на конкурсі? Так, у нас дуже багато єврофанів входить на наші виступи, але у нас ситуація трошки по-іншому склалася, бо ми виступили на Євробаченні, ми не перемогли, але ми звернули на себе увагу певної аудиторії, і тепер ми виступаємо не тільки на якихось євробаченських тусовках, а ми ще виступаємо на європейських фестивалях масштабних. Нещодавно нам підтвердили нашу участь в Гластенбері, це найбільший фестиваль в Європі. І, ну, тобто, це такі більш інді-рокові фестивалі, і там публіка нас приймає, там не те, щоб євробаченська публіка, там люди, які слухають рок, люди, які цікавляться там якоюсь електронною музикою, тобто ми більше зайшли в цю нішу. Тому нас приймають не так, як учасників Євробачення, а трошки по-іншому. Я хотіла запитати, що стосовно конкурсу і стосовно цієї так званої аполітичності. Ми знаємо, що зараз і до «Калош оркестра», так, зокрема, зараз є багато цих закликів про те, що вони там мають говорити про війну, яка триває в Україні. Mm-hmm. Та? Вони, звісно, це якби роблять максимально так, як вони це можуть робити, але от останні оці закиди у соцмережах про те, що нібито вони там під час свого виступу чи до, чи після нього мають говорити про бійців Азовсталі, та, які зараз в Маріуполі, це для нас
нас така одна з жахливих взагалі історій, які зараз тривають в Україні. І я бачила твій коментар під одному з дописом, де ти написала, що це не просто історія про те, що вони можуть заробити штраф, так, або взагалі дискваліфікацію з конкурсу. Це ще історія про те, що там не зовсім та аудиторія. Вона чекає пісні, вона чекає свята, і вони там з іншим настроєм. Зараз, коли ти бачиш, як підтримують взагалі та європейці Україну, як вони співають цю пісню Стефанія, скільки ми бачили у залі в першому півфіналі людей, аудиторії з прапорами, за ідентикою України. Можливо, твоя думка дещо змінилася? Можливо, все ж зараз більше відчувається оця така підтримка, да, навіть України під час війни? Чи все ж ти думаєш, там виключно мова про свято? Ну, мені випала нагода поспілкуватися взагалі, ну, з різними людьми. І, звісно, коли навіть ми приймали участь у Євробаченні, хотілося за це не сказати дуже багато чого. Але є певні умови контракту, і ми розуміли, що, ну, коли ти говориш, треба розуміти, кому ти говориш. І тоді ти можеш якби зрозуміти, як це треба сказати, щоб людина зрозуміла. Бо в кожної людини свій, кожна людина може сприймати твої слова через призму свого сприйняття. І що стосується Калуш Оркестра, звісно, зараз країна знаходиться в такому моменті, що хочеться кричати про це з усіх доступних нам медіа, з усіма доступними способами, хочеться кричати, хочеться розказати цю історію, хочеться, щоб весь світ піднявся. Здавалось би, ну що тут складного, якщо весь світ підніметься, і ми, ну, не може бути такого, що в 21 столітті ми не можемо врятувати людей з Азовсталі. Але я не знаю, як змусити людей. Просто люди, які не живуть в Україні, для них навіть війна сприймається так, ніби це якісь реаліті-шоу. Тобто люди, які не відчували на собі війну, вони це сприймають зовсім по-іншому, і вони навіть не усвідомлюють. Вони думають, що тут просто літають ракети, що тут зриваються будинки, але вони, ну, навіть не усвідомлюють масштаби гуманітарних катастроф, які супроводжують війну. Вони не усвідомлюють, скільки є жертв не просто від куль, а від всіх тих наслідків, які відбуваються через війну. І всі ці історії, коли ти їм розповідаєш, то інколи вони просто закриваються і не хочуть їх слухати, бо для них це дуже шокуючі факти. Я вважаю, що в ситуації з Калуш Оркестра вони зараз можуть сказати це на весь світ. Ну, не на весь світ, ми маємо розуміти, що Євробачення в Україні – це конкурс, за яким слідкують майже всі. Але так не всюди. Так не всюди. Ну, в Європі просто Євробачення – це ТВ-шоу з певною аудиторією. В цій аудиторії певні настрої. І мені здається, навіть участь Калушу і навіть те, що вони співають українською мовою, це вже великий внесок. І я не знаю, якщо, ну, просто всі ці слова, всі фрази, які лунають зі сцени, вони мають бути узгоджені. Якщо організатори Євробачення дозволять їм сказати, це було б дуже круто, бо, ну, я б не сказала, що там якась аудиторія не така на Євробаченні. Просто, слово – це, по суті, зерно. І куди ти його посієш, так воно і проросте. І дуже важливо зараз, щоб слова сказані, вони потрапили в правильний ґрунт, розумієте? І я б дуже хотіла, щоб це спрацювало, але я не знаю, чи це буде так. Я впевнена, що Калуш Оркестра, вся делегація українська, так, яка зараз там перебуває, вони, по-перше, будуть діяти в межах правил, так, у співучасті з організаторами, і будуть якраз говорити про те, що ти зараз там коментуєш. Тобто вони будуть узгоджувати свої дії інакше. Ну, просто важливо це донести глядачам. Так, якщо вони будуть там влаштовувати, назвімо це, якісь витівки, навіть якщо це на підтримку України, навіть якщо це якісь слова, які ми б хотіли які мають пролунати на весь світ, говорити це без узгодження з організаторами, це може вилитись для нас дискваліфікацію країни як такої. І ми всі чекаємо на перемогу, а можемо піти просто ні з чим. Хоча з іншого боку, якщо подивитись на це, то, знаєте, от у мене теж була ситуація, коли я виступала перед матчем Ювентус Інтер. Mm-hmm. Це, ну, масштабне дійство для Італії, дуже багато єврофанів. І на території Росії дуже багато хто дивився цей футбол. І я коли виходила виступати, то якраз той день побачили, що відбувалося в Бучі, почали звільняти це місто. І, ну, від цих новин, ну, взагалі не хотілося виходити на сцену. Ну, тим більше пісня була про мир.
І це було дуже складно морально співати про якийсь мир в той момент, коли ну, миру нема, коли війна вже йде і коли гинуть люди просто. Але все-таки я вирішила вийти заспівати, і саме оцей крок сталося те, що в Росії цю трансляцію перервали. І це дуже сильно змінило ставлення італійців до російської пропаганди. Вони почали усвідомлювати її масштаби, бо вони до цього не розуміли. Ну, тобто вони, ми їм намагалися пояснити, але вони думали, ну, просто пропаганда вже дійшла до такого рівня, що вона виходить за рамки здорового глузду. І люди не могли повірити, що вона може так працювати. І їх дуже сильно здивувало, президента Серія, його здивувало, що а чому вони вимкнули трансляцію, там же нічого такого не було. А ми їм пояснили, що там було просто напис «Тофар» і «Прапор України», цього вже було достатньо. І чому я це розказую, цю історію? Якщо провести паралель з Калуш Оркестра, то, можливо, єдине, що може привернути увагу, це дійсно якийсь, знаєте, скандал. Катя, але чи погодяться вони на це? Чи погодяться організатори Євробачення на це? Ну, ми знаємо, що вони доволі такі, я б сказала, консервативні і в своїх правилах менш гнучкі, аніж ми би десь хотілося. Але загалом, от ми говоримо про правила та, і про ці погодження. Цього року Росія була виключена. Зі, так, вони їм не дали можливості представляти свою країну на Євробаченні і, власне, не дали можливості голосувати. Їхні канали виключили з європейської мовної спілки. Скажи, будь ласка, це, на твою думку, як ти розцінюєш це у тих умовах, де вони говорять про нібито аполітичність? Це ж все ж політичний крок. Мені здається, це дуже важливий крок був. І ще місяць тому в мене така була думка, що всі ці кроки, коли канцелять Росію, то це в першу чергу робиться для того, аби показати Росії, щоб люди задумались в тому, що можливо ми щось не так робимо, якщо нас звідсіль викидають. Потім я зрозуміла, що більшість населення Росії вони не розуміють навіть після таких кроків. Але все-таки якийсь певний процент починає ставити якісь питання. Мені здається, всі ці процеси виключення, вони створені для того, щоб люди задумались, щоб у людей посіяти якісь зерно сумніву, що, можливо, все не так, як вони малюють свої уяви. І ну, мені здається, що цей крок – це величезна підтримка України. Бо в Росії Євробачення – це важливий конкурс. Угу. Ми говорили зараз і про те, що як про твої виступи в Європі, про те, як там реагують, і, зокрема, про Італію. Хочеться ще повернути до цієї теми. І, власне, я знаю, що там на багатьох з таких заходів ви збираєте кошти, так, і передаєте їх благодійним організаціям. Чи є якась інформація про те, скільки взагалі коштів було вже зібрано артистами, українськими музикантами за цей час? Чи коли куди вони передаються? Ну, там кожен захід, він, якби, будується на тому, що збираються кошти, і потім передаються в фонди. Фондів є дуже багато. Ми зараз готуємо великий пост. Ну, будемо робити пост у себе і звітуватися про те, куди пішли гроші. Ну, окрім фестивалів, окрім таких заходів, ми ще виступаємо якби за гонорар, і частина коштів з гонорару там, ну, які, ну, звісно, нам треба покрити там дорогу, проживання, ці всі штуки, але ми просто місяць сиділи, нічого не робили, не виступали. Ми думали, що не треба виступати в такий момент. Ну, в принципі, я погоджуюсь. Перший місяць було складно морально, потім просто вирішили робити те, що ми можемо робити. Бо коли ти виходиш на сцену з українським прапором, то це теж якби якийсь маніфест, і це знову нагадування про Україну. До того ж, гонорари, які ми там можемо заробити на цих виступах, ми можемо пожертвувати фонди на допомогу Україні. І також спонукати людей розробити це. Ти кажеш, ти виступаєш не сама все ж, а зі своїми музикантами. Як склалася зараз історія вашого гурту за ці останні місяці війни? Так? Ви всі разом подорожуєте, чи хтось десь залишився з сім'ями? Ні. Хлопці знаходились в Україні перші місяці. В квітні місяці я поїхала в Італію. І спочатку я приймала участь сама. Було декілька стадіонних виступів, також я прийняла участь у матчі, які організовували з «Динамо Київ» в Товариське. І там теж збиралися кошти. Спочатку я виступала сама, бо хлопці знаходилися в Україні, їм потрібна була permission, як це? Дозвіл. Дозвіл на перетин кордону. Потім ми через Міністерство культури все-таки взяли цей дозвіл. І до 25 травня ми мали можливість, ми максимально забили ці дати виступами і
поки хлопці були в Європі, ми виступали разом. Катю, мені здається, зараз поставлю таке одне з найскладніших питань, принаймні для мене точно. Яким було твоє 24 лютого, цей день повномасштабного вторгнення в Росію? Росії в Україну? Ну, я прокинулася за півгодини до того, як все почалося. Я не спала. У мене, до речі, за півроку вже така, ну, якась така штука, що я прокидаюсь 4:30 кожного ранку. І я лежала, думала, і потім почула вибухи. Я спочатку не могла повірити, бо вони були такі постійні. Я живу на Позняках, і там поруч Бориспіль. І це якраз, походу, почалися так і на Бориспіль. Я включила телефон, зняла з режиму польоту і подивилась, що начебто тиша. А потім мені написав мій друг, скульптор, який мав приїхати в Київ 24-го. Він написав мені: я не приїду, Харків бомблять. І я подумала, невже це Харків так чутно? А потім зрозуміла, що це не Харків. Моя піарниця побачила, що я в мережі, почала мені голосові писати. Вона живе в Василькові, і в неї батько військовий. Вони почали тікати. Ну, там просто у них історія була дуже важка. Вони почали через ліс просто тікати з цього військового містечка, бо туди почалися атаки, і вона просто бігла, і на ходу мені записувала голосові, щоб я спускалася вниз, бо я на 21-му поверсі живу. І я просто взяла рюкзак, кинула туди готівку, документи, котячий корм, за пазуху взяла кота і пішла. І повернулася додому десь через місяць. Зараз, я так розумію, у тебе, як і у багатьох українських артистів і артисток, постійного місця проживання немає. Ти частіше подорожуєш і говориш про Україну у світі, правильно? Ну, перший місяць я була в Україні. Потім я, в принципі, в Італію їхала на 4 дні виступити і повернутися додому. Я не планувала покидати Україну. Мені здавалося, що, ну, навіть тим, що я знаходжусь тут, я можу зробити більше, ніж буду просто там в Європі десь виступати. Мені хотілося якоїсь, не знаю, чи то солідарності з українським народом. У мене взагалі були такі думки: якщо прилетить і вб'є, то, можливо, це навпаки зверне увагу на щось. Але потім ми поїхали в Італію і почали додаватися виступи. Я зрозуміла, що я можу говорити, бо, ну, виступ – це якби одна частина медалі. Після виступу до тебе з'являється увага ЗМІ, і ти можеш виходити, і, бо виступом ти можеш просто привернути увагу. Це як такий спосіб. А потім в тебе з'являється інтерв'ю, в яких ти вже можеш доносити якусь правду до людей. От ми багато говоримо так про ті меседжі, які ти доносиш і в інтерв'ю, і ЗМІ, і іноземній аудиторії. І про те, що культурна дипломатія як така, вона зараз дуже важлива на всіх фронтах. Так, ми бачили, як і музична премія Греммі цього року дала майданчик, щоб висловлюватися Україні проти російського вторгнення, проти російської агресії. Як ти вважаєш, які наші кроки мають бути зараз на цьому фронті, на культурному, так, на міжнародному, аби далі протистояти цій агресії, аби далі разом іти до перемоги? Що ми маємо робити? Ну, у мене стосовно цього думка змінювалася декілька разів вже за період вторгнення. І, ну, ще навіть з 2014 року. І хотілося, знаєте, плакати. Іноді просто хотілося сісти, заплакати від несправедливості, від того, що відбувається, і від всіх цих історій, бо, чесно кажучи, кожну історію я проживаю, ну, як свою. І дуже важко виходити на сцену. Я пам'ятаю перший виступ, коли ти виходиш з мікрофоном на сцену і розумієш, а в нас-то, в принципі, гурт, ми такі позитивні, ми співаємо про добро, про те, що треба об'єднуватися, ми намагаємося навпаки підбадьорювати людей. І ти виходиш на сцену і думаєш, а що я сьогодні буду співати? А як я можу співати там умовно «Весняночка-весняночка», коли відбувається таке жахіття навколо? А потім декілька концертів я зрозуміла одну дуже важливу річ, що, ну, сльози, в принципі, я так завжди вважала з дитинства, сльози, вони можуть викликати жалість. А стійкість, вона викликає повагу. І нам треба зараз показати, що, незважаючи ні на що, ми стійкий народ, який може пережити все, що завгодно. Ми маємо своїм прикладом показувати, що ми маємо допомагати один одному, ми маємо підтримувати один одного. Ні в якому разі нам зараз не можна гризтися, бо, знаєте, кожна людина – це свій світогляд, і кожен переживає цю війну по-своєму. Хтось агресивно, хтось навпаки плаче,
комусь байдуже, хоча я не вірю, що такі люди є. І нам треба один одного підтримувати і нарешті спробувати зрозуміти, бо нам не можна зараз ні в якому разі допускати розкол всередині. Бо це те, що зараз потрібно ворогу. І, в принципі, він цим давно користується. І ми, українці, ми різні. Ми живемо, хтось на сході живе, хтось на заході. Когось більше війна зачепила, когось менше. Хтось поїхав за кордон, хтось лишився в Україні, хтось волонтерить, а хтось просто сидить з сім'єю десь в Закарпатті, розумієте? Кожен робить те, що він може, і не треба вимагати від людини того, на що вона не здатна. Нам треба просто об'єднатися і всі свої сили зосередити на те, щоб не розвалювати країну всередині, а допомогти впоратися з цим всім жахіттям один одному. Катю, дякую тобі, що ти прийшла, що ти донесла ці меседжі також до українців, тому що не менш важливо, ніж говорити на світову спільноту, так і на весь світ, говорити із аудиторією українською, з людьми, які тут і зараз, які переживають весь цей біль. Єднаємося, тримаємося разом. І давайте почнемо з першого, з базового. Будемо завтра всі разом дивитися фінал Євробачення, вболівати за Калуш Оркестра, разом іти до цієї першої музичної перемоги.